Старалося в силовий спосіб, можна сказати, там добивало це очко. Дивився, як блокую, так там, коли руки піднімають, то щоб не видно було, куди там м'яч полетить. О, зараз ще одне очко. І він так подивився і каже: от, бачите, ця. На доведення. Овчаренко. Атака відйомовий, блок із Чая, страхування від Олександри, Кімакс другої, захист від Недійко, пасування на Кравченко, вона пробиває і пробиваючи через подвійний блок, здобуває 20-го чого. Пускається помилок, але все буває. І знову маємо нічию. Подає Грицик, стрілка ще задоведена у Тернополянах, гол допасовує на трьому, спроба атаки, веда, допасовує. Четверту Гейко скидає за блок і, як ми бачимо, це. Костюк на доведенні. Крута. Напасовує на Грицик. Спроба атаки. Захист від Кімак. Все-таки не ризикує Костюк. Тримається м'яч. Ще одна спроба від Грицик. Захист від Йомової. Джима. Напасовує на Попович. Гейко захист. Ще спроба від Попович. Яка... Четверту, Грицик атакує, захист від Поповича, гра продовжується, Джима пробиває, відіграється від блоку, ще одна спроба буде вже тепер від Валерії Дрьомової, помог, і все ж таки м'яч падає. 7-5. На доведенні Ковальчук, тверда допасовує у другу, Кравченко пробиває, і це шосте. Тернополянка, це робить Віталіна Кімак. Ведені Грицик, тверда, пасова у четверту, Гейко пробиває і навіть ось цей звук. Подає Сипенко, не дуже вдало доведення від Ковальчук, будуть перебивати сині-жовті. Спроба так буде від Тернополянок, Голод, пасова центр, Попович, і це ще одне очко для Галича. Але те, що вони борються до останнього, це робить честь їм. Виграється. Знову нестримно.